you <laughs> Слава Україні, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Знаючи психотип Медведчука, я думаю, що він зараз дає багато свідчень на своїх спільників, сказав Даніло в інтерв'ю на Ютуб каналі Iceland TV. Чи дає Медведчук свідчення проти своїх спільників в українській політиці? Вам відомо щось? Ну, дивіться, це закрита інформація. З урахуванням такого психотипу Медведчука, я думаю, що дає і дуже багато відповів Данілов. Я припускаю, що Віктор Володимирович розповідає дуже багато про своїх спільників, з якими вони робили як до 2014-го, а особливо після 2014 року. На чому вони заробляли, як все відбувалося, і тощо, додав він. Данілов також відповів на питання, чому Росія не хоче забирати Медведчука, а на що їм потрібен людина, яка поцупила у них величезну кількість грошей, яка брала на себе величезні зобов'язання. До речі, вони доволі такі цинічні ці росіяни. Я звернув увагу, де вони дали можливість провести прес-конференцію Марченка, сказав Данілов. Данілов звернув увагу і сказав, що це було щотна палата Російської Федерації. Можливо, це натяк, а можливо, книга життя така річ. Нам треба до щотної палати спочатку дойти, а потім можемо мінятися, сказав Даніло. Лов, що більше секретар РНБО наголосив, що найважливіше зараз ретельно допитати Віктора Медведчука. Поки що Російська Федерація не зовсім зацікавлена у кумі президента Путіна і не проявляє гуманності стосовно Віктора Медведчука. Про це повідомив секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю Наталії Мусейчук. Віктор Володимирович дуже розумна людина. Він дуже багато пам'ятає, він дуже багато розповідає, як відбувалося, що відбувалося, з ким відбувалося, чому відбувалося і коли пропонували одразу його поміняти. Я казав спочатку допити на другому місці, допити, на третьому місці допити. Щойно він закінчить усе розповідати, згадає все своє життя, починаючи від першої вербовки, яка була на території Російської Федерації. Далі можна буде вже через якийсь закон там з ним вирішувати, зазначив Данілов. Секретар РНБО зауважив, що від РФ пропозицій щодо обміну не надходило. Поки що Російська Федерація не зовсім зацікавлена, не проявляє гуманності по відношенню до кума президента. Наскільки мені відомо, процесів обміну поки що жодного не відбувалося, зазначив він. Те, що розповідає Медведчук, на переконання Данілова, має бути у кримінальних провадженнях стосовно тих осіб, які були його Спільниками, з ким він працював, з ким він тут робив спільну чорну справу не на користь України. Світло на плани Медведчука проливає контрозвідка служби безпеки України, яка нещодавно затримала одного з партії лідерів Віктора Медведчука український вибір, який у координації з російськими спецслужбами готував повалення конституційного ладу в Україні. Повідомила прес служба СБУ. Зловмисник розробив концепцію народного самодержавства, яка передбачала насильницьке захоплення влади, знищення фінансово-економічної системи і зміну держкордону. Ці ідеї просували через розгалужену мережу під Трольних громадських організацій встановлено також, що у 2014 році зловмисник звертався до адміністрації президента РФ щодо особистого прийому, щоб доповісти про підготовку заходів підривної діяльності в Україні. Повідомляють в СБУ. Нагадаємо, СБУ затримала Медведчука 12 квітня. ФСБ РФ намагалась вивести нардепа втікача спочатку до Придністров'я, а згодом до Москви. СБУ затримала на виїзді з Київської області. Пізніше Віктор Медведчук звернувся до президента України Володимира Зеленського та свого кума російського диктатора Володимира Путіна з пропозицією обміня. Його на захисників і мешканців Маріуполя потім Марченко влаштувала прес-конференцію у Москве, що розповіла дружина затриманого Медведчука. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Бло Грозумовського, тисніть на дзвіночок. Також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе